У U-Space розумні об'єкти – це сутності, які створюються користувачами самостійно та мають певний налаштовуваний набір параметрів. Отже, щоб додати новий розумний об'єкт, можна перейти у відповідний розділ. Або ж скористатися сторінкою налаштувань. Коли відкриється вікно створення, спочатку потрібно дати назву власній сутності, як у множині, так і в однині. ID розумного об'єкта заповнюється системою автоматично. Відбувається транслітерація латиницею. Але ви можете прописати своє значення. Далі вибрати, чи використовувати функцію підтримки напрямків. Від неї залежить, чи буде розумний об'єкт дозволяти роботу з дошкою. Також визначити, чи потрібно, щоб ваша сутність підтримувала справи, тобто можливість їх планування для конкретних елементів. Крім того, вибрати, чи дозволяти розумному об'єкту роботу із завданнями, тобто можливість встановлювати з ними зв'язки чи створювати їх в картках конкретних елементів. Зверніть увагу, що налаштувати параметр «доступно для всіх» можна лише після створення сутності. Далі потрібно визначити, чи варто одразу в лівому меню відображати розумний об'єкт для швидкого доступу до нього. Коли всі параметри для власної сутності задані, залишається лише «зберегти». У результаті вона одразу буде відображена у списку на сторінці «Усі розумні об'єкти». А також після перезавантаження сторінки у лівому меню, якщо це було вказано під час її створення. Розумний об'єкт автоматично є доступним для всіх, тобто працювати з ним можуть усі користувачі простору. Але за потреби цей параметр відключається. Крім того, у будь-який момент можна змінити налаштування розумного об'єкту, змінити його назви та активувати чи деактивувати певні функції. Коли всі параметри власної сутності відповідають вашим потребам, можна переходити до роботи з нею, а саме створювати нові елементи та налаштовувати вигляд картки.